Питання, який сенс документувати воєнних злочинів? Адже надія на реальний трибунал для Путіна дуже маленька, якщо не сказати марна. Це просто очікування справедливості, якої не буде, чи все ж таки є практична мета? Ну, я, знаєте, впевнений, що на початку Другої світової ніхто навіть не думав про Нюрнберзький трибунал. Ну, в общем, тут я от зараз про це подумав, що, але тим не менше, він відбувся. Це по-перше. По-друге, документувати, коли він, я все ж таки вірю, що трибунал рано чи пізно буде. Але в будь-якому випадку документувати потрібно, бо це ну, те найменше, що ми можемо і що ми маємо робити зараз. Ми маємо використовувати будь-яку можливість для того, щоб, якщо цей трибунал буде, щоб в нас на руках була доказова база. Інакше, ну, це все точно залишиться безкарним. Це з одного боку. З іншого боку, ті матеріали, які збираються, вони використовуються насправді вже. Тому що, по-перше, вони використовуються для того, щоб не давати світу забути. Ну, щомісяця Українська Гельсінська спілка випускає комюніке, випускає оновлення, реліз про те, що було зафіксовано цього місяця. І це можливість для світу нагадати ще раз з цього боку, що в Україні не просто йде війна, а йде війна з численними воєнними злочинами, що Росія не просто творить агресію, а що вона щодня порушує Про яку кількість міжнародні. воєнних злочинів іде Ну, зараз мова? в Одеській області за от понад 2 роки нами зафіксовано понад 1100 епізодів. Одеська область не найбільш постраждала. От я перед нашим ефіром переглядав, найбільша кількість наразі в Запорізькій області, там понад 11 І тисяч. це те, Да. де більшість території області окупована. Так. А наша область, на щастя, Ну, фактично окрім не острова була, Зміїний, да, да. не була під окупацією. Так, от в Одеській я для себе був здивований, коли я подивився узагальнення і щодо, ну, згідно наших останніх даних, в Одеській області загинуло 74 людини внаслідок збройної агресії, ну, Мова про цивільних. цивільних, мова про цивільних, 74 загинуло, понад 350 поранених. Ну, я слідкую за новинами, але навіть ну, я не уявляв, що така кількість. І це, знову ж таки, Одеська область. Якщо ми візьмемо Миколаївську, Херсонську чи Запорізьку, там, на жаль, ну, мова йде про сотні загиблих. Так, на жаль, найбільші от Да. останні буквально дві трагедії, які сталися в Одесі, це влучання Да, і в тому ця березні. інформація, вона дає можливість нам постійно світу нагадувати, привертати увагу. Ну, в тому числі, це по-перше. А по-друге, як я вже сказав, ми намагаємось вже зараз займатися оскарженням в судах, притягненням до відповідальності. Якщо не помиляюсь, тільки по Одеській області в нас 6 чи 7 справ зараз ведеться юристами. Європейський суд з прав людини, ну, тобто Тобто це те, що вже йде в те, судах. що вже йде в судах. Тобто з цим можна працювати вже. Я не кажу вже про те, що ми вважаємо своїм моральним обов'язком вести цю роботу просто як мінімум в пам'ять, в ім'я тих, хто постраждав, хто, на жаль, загинув і хто нас зараз боронить. Дуже Ну, практичне питання, як звернутися, якщо так сталося, що людина постраждала від російської агресії і вважає, що це громадська організація може допомогти в фіксації воєнного злочину або навіть от і в судах, куди звертатися? на пошту нашої організації, на Фейсбук, на телефон, я думаю, що ми оприлюднимо. Добре, Да. я сподіваюся, що ми зможемо після нашого ефіру в коментарях залишити відповідну довідкову інформацію. Тому, якщо у вас виникає така потреба по Одеській, по Миколаївській області, відповідно, звертайтеся. Думаю, що ми можемо і контакти Абсолютно, ОГСПЛ без проблем. по Да. інших регіонах також Да. опублікувати. В нас ще є коментарі. Коментар від аккаунту Number92, що насправді Путін їх 130 мільйонів, а не один. Наступне Згоден, запитання. згода. Чи можуть люди, які розповіли вашим фіксаторам про злочин щодо себе, розраховувати на компенсації від міжнародних організацій або російської держави? Чи були такі приклади в інших країнах? О, Боже, дуже багато запитань.
Давайте так. Ми з одного боку дійсно консультуємо. Гарантії надати не можемо, все залежить від кожного конкретного випадку. Тому від української держави те, що є компенсації на ЄОселя, то, що ми допомагаємо, ну, консультуємо з точки зору міжнародних організацій, якщо є нагода, так само, бо не завжди в них є можливість. Ну, а щодо Росії, ну, я сподіваюся, що всі, що Україна в цілому отримає компенсацію, але це вже за результатами трибуналу. Я маю зараз зробити декілька анонсів. По-перше, найближчого четверга в нас виходить вже традиційно саме в цей день чергове інтерв'ю. Це інтерв'ю буде з полковником Вячеславом Раєвським. Ми останнім часом дуже багато намагаємося давати можливість нашим захисникам надавати їм слово. І тому для мене особисто і для нашої команди це важлива історія, яку я дуже раджу подивитися. Будь ласка, у четвер вмикайте, ставте дзвіночок, підписуйтесь на наш канал. І також в нас вже опубліковано нашими колегами з Центру публічних розслідувань розслідування з приводу того, хто саме міг запустити той шахет, який влучив в житловий будинок на проспекті Добровольського в березні. Якщо ви можете нам допомогти з якимось іншими розслідуваннями, також там є всі контакти, будь ласка. Це дуже важливо поширити, дуже важливо розповісти максимальній кількості людей. Росія не має залишитися безкарною. Ще запитання.